Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про психологічний супровід родин загиблих героїв війни. В гостях нашої студії – директорка благодійної організації благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова, лікар-психотерапевт Олег Чебаненко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Юлію, розкажіть про цей проєкт, ким і коли він впроваджується? Благодійний фонд ТАПС за грантові кошти Міжнародного фонду відродження розпочинає проєкт. Це вже другий проєкт за допомогою цього фонду, націлений на психологічну допомогу і ментальне здоров'я людям, які травмовані війною. Насамперед, це сім'ї загиблих і люди-волонтери, які працюють з такою категорією населення. Всі ми знаємо, що, в принципі, на сьогоднішній день немає такої людини в Україні, яка б не зазнала травми під час війни, і це дуже впливає на їх емоційний стан, на те, як вони розвивають себе, як вони почуваються, які стосунки у них вдома. І ми хочемо, щоб якомога більше людей отримали цю психологічну допомогу, щоб вони починали жити з надією в наше світле майбутнє, і щоб вони трішечки заспокоїлись. Тому що ми в тривозі, ми постійно чогось боїмося, ці ракетні обстріли, постійні тривоги, і це дуже важливо слідкувати за своїм психологічним станом. Ким та як проєкт фінансується? Проєкт фінансується Міжнародним фондом відродження. Це безпосередньо їх грантові кошти. І ми дуже вдячні, що саме цей фонд націлений не тільки на консультування, на надання допомоги, щоб ми консультували людей, а й на дослідження. Тому що в цьому проєкті, як і в минулому, ми будемо розробляти методологічні матеріали для сімей загиблих, щоб зробити стандартизацію надання психологічної допомоги взагалі в Україні. Як я зрозуміла, хтось певні категорії, так, родин, загиблих, і з ними працюватимуть фахівці. Хто ці люди? Це наша група психологів, їх буде 5 осіб. Територіально, якщо ми говоримо про Дніпро, це буде представник Олег Чебаненко, інші наші психологи, вони знаходяться Кривий Ріг і регіон, тобто ми маємо можливість охопити ці регіони, а також і, в принципі, всю Україну, тому що в нас буде запропоновано онлайн-консультування. Пане Олеже, до вас запитання. Скільки таких людей зараз? Яка левова частка? З кількома доведеться працювати? Ну, на жаль, повномасштабна війна в Україні затронула дуже багато вже осіб. Ну, точну цифру назвати зараз неможливо. Приблизно. Ну, Юль, скільки у нас людей? Ну, якщо ми кажемо про фонд, то в нас десь вже там 1500 є. А якщо казати взагалі про втратах, якщо ми судимо по втратах, да, то це порядка 40 тисяч сімей. Да. Які психологічні проблеми у цих категорій людей зараз існують? Які долати з них найскладніше? Ну, втрата – це взагалі дуже складна така емоція людини, яку треба пережити. Вона дуже впливає на подальше життя людини. І ми з 14-го року працюємо в цій темі. Особисто я долучився до працювання з людьми, які переживають втрату, з 14-го року, коли над Луганськом збили літак Іл-76. Саме з того часу починається мій волонтерський рух супроводу родин загиблих, які переживають втрату. І за цей час накопилося дуже багато досвіду у нас, як допомагати людям пережити цю втрату, бо це болісна, дуже болісна річ, але її треба пройти через біль, через страждання. Но люди, які не хочуть або не йдуть в проживання втрати, вони своєму тілу, несуть дуже багато шкоди. Це шкодить. Тобто через цю біль треба проходити, бо ця біль, вона буде полегшувати далі людині строїти майбутнє життя. Питайте ще щось. Чи є певний проміжок часу, за який можна вирішити, допомогти людині вирішити цю проблему, подолати якось її? Зазвичай психологи кажуть так, що десь за рік часу людина справляється з пережиттям горя.
Але це зазвичай. На самом деле ми знаємо, де вже минуло іноді 9 років, і люди досі не пережили втрату. Це залежить від багатьох чинників, і наскільки була людина прив'язана до людини, яку втратила, наскільки вона була, з нею був емоційний контакт, тим важче переживається це горе. Пані Юлія, де географічно буде реалізовуватись цей проєкт? В яких містах, населених пунктах? Ми будемо реалізовувати його в Дніпрі, в обласних центрах, якщо будуть охочі доєднатися до цього проєкту. Це місто Кривий Ріг і також і селища, і ОТГ, які близлежащі там. Тому що людей насправді дуже велика кількість, і ми хочемо саме дійти до тих людей, які, знаєте, в такому вакуумі. Да? Це маленькі містечка, маленькі села, там теж є люди, і до них, ну, на жаль, не доходиться допомога. Тому ми будемо намагатися за ці півроку, як буде у нас реалізовуватися цей проєкт, якомога більше охопити регіонів. Як це все виглядатиме на практиці? Які заходи передбачені в рамках проєкту? Насамперед ми будемо запускати реєстраційну анкету для того, щоб наші психологи зібрали собі команду людей, пацієнтів, да, будемо так казати, для того, щоб починати вже консультування. Це буде і індивідуальні консультування, це буде групова терапія, це також будуть психологічні розвантаження і фізичні для людей-волонтерів, які працюють з такою категорією населення. І це буде потім вже як висновок після анкетування цих людей, після того, як ми бачимо, в якому стані вони зайшли, в якому вони виходять з терапії, ми будемо писати, психологи будуть писати методологічні матеріали для сімей загиблих, як переживати втрату. От щодо анкетування, чи може замість є людини, яка понесла втрату, постраждала, родич чи подруга чи знайомий подати анкету? Адже знаємо, що самостійно інколи просто не звертаються, як пан Олег зазначив. Наша анкета розроблена абсолютно для всіх категорій. Ми не прив'язуємося до законодавства, що є три тільки категорії близьких родичів. Ми розуміємо, що є брати і сестри, які так само переживають це горе. Є колишні дружини, які так само страждають, в них є там спільні діти, або навіть якщо не було спільних дітей. Тому ми охоче запрошуємо абсолютно всіх, хто потребує цієї допомоги. Звичайно, будемо дивитися, щоб це було в рамках узгодженого нами проєкту, по документах, по статистиці, по всьому тому, що вони мають нам надати як підтвердження. Тому, да, ми запрошуємо всіх. Пане Олеже, пані Юлія зазначила, що в рамках проєкту передбачено проведення групової терапії. Як це відбуватиметься? Опишіть, будь ласка. Ну, зазвичай ми збираємо людей, які понесли втрату, на групи такі взаємодопомоги. Цей формат ми відпрацювали вже багато-багато разів з 2014 року, і ми бачимо його ефективність. Коли в коло збираються люди, які об'єднані спільною втратою, які ці втратили, ну, або це сини, або це чоловіки, і вони сидять, коли в коло вони сідають, і поруч з тобою сидить людина, яка переживає таку ж саму втрату, і вона, їй не треба пояснювати, що ти зараз відчуваєш, бо та людина, яка сидить поруч з тобою або навпроти тебе, вона переживає ті ж самі почуття. І це коло взаємодопомоги, воно дуже корисно впливає, коли спільне пережиття горя, воно горе зменшується. Від народі кажуть, що якщо ти горя, розділене горе з кимось, це половина горя, але якщо розділена радість, то це подвоєна радість. Тобто, коли люди збираються в спільне таку коло взаємодопомоги, то це дуже корисно впливає на пережиття горя. Пані Юлія, скільки триватиме проєкт і що очікуєте в результаті? Проєкт буде тривати півроку. Стартує він вже сьогодні. І очікування, як і завжди, те, що люди, по-перше, об'єднаються, да, от в таку спільноту, яка розмовляє мовою втрату, але вони починають жити для себе, для своїх рідних, вони починають по-іншому сприймати реальність, по-іншому, ну, взагалі все буде в них по-іншому, вони захочуть жити. І це буде найбільша там винагорода для нас, як для людей, які зацікавлені, і для психологів, що ці люди захочуть надалі розвиватися і жити. Так.
От в рамках проєкту передбачено індивідуальне психологічне консультування родин загиблих, героїв війни і волонтерів, які опікуються родинами загиблих. Які, зокрема, проблеми існують у волонтерів? Зазначте, будь ласка. Це всім відомий такий синдром вигорання. Коли люди допомагаючих професій, волонтери до них відносяться, коли починають переживати чуже горя, то іноді, не помічаючи того, як самі вигорають, і це дуже небезпечно, це дуже велику небезпеку для людини. І шкодить здоров'ю, і емоційному, і фізичному. Люди схильні до захворювань різноманітних, і онкологія, і серцево-судинні захворювання, та й різні. Це треба, коли людина сама вигорає, вона цього не помічає. Тобто треба збирати людей, щоб фахівці дивилися, спілкувалися, помічали ці ознаки вигорання і допомагали людям. Бо вигорання – це дуже небезпечно. Дійсно, щоб визначити ці категорії волонтерів, можливо, ви будете звертатись до громадських організацій, фондів, в яких керівники можуть визначити, що цьому волонтеру потрібна зараз допомога, пані Юлі? Так, звичайно, ми охоче запрошуємо абсолютно всі організації, які працюють з родинами, які стикаються з ними по життю. Запрошуємо до нашого проєкту отримати цю справді допомогу, тому що на своєму прикладі можу сказати, що це точно дуже важко, якщо в 14-му, 15-му, 16-му це було не так масово і, в принципі, ми справлялися самостійно, то сьогодні точно самостійно ми вже не справимося. Це потрібно визнавати для себе і йти просто працювати, і ви отримуєте реальне полегшення. До речі, чи передбачена анонімність учасників цього проєкту? Бо ми знаємо, що не всі хочуть розказувати про це. Так, звичайно, ми не маємо на меті публічно розказувати, хто особисто пройшов у нас цю програму. Так, звичайно, буде кількість людей, яка прийшла цю програму. Звичайно, у психологів буде анкетування, але це анкета сугубо для роботи психологів, вони нікуди її не публікують. Це все конфіденційна інформація, і можете бути впевнені, що далі, ніж психологи, і вони можуть навіть нам не показувати особистості, а просто вже зріз людини, яка зайшла і вийшла. Тобто це таке буде обізлічене, будемо так казати, анкетування. Скільки людей взагалі плануєте охопити, допомогти цим проєктом? Олег, скільки ми рахували? По 300 людей на кожного психолога, а психологів п'ятеро. Тобто десь до 1500 осіб ми повинні... Ну, це і індивідуальні, і групові. І людина може бути і як в індивідуальній терапії, так і в групі, ходити до складу якоїсь групи. Пане Олеже, поділіться, будь ласка, методиками, які будете, от 300 людей на вас одного, на психолога, так? Як ви будете, з чого будете починати, як будете проявляти саме болюче, саме потрібне, що зараз треба цій людині? Дивіться, тут складно сказати починати. Починати в рамках цього проєкту, так, да, але це вже йде з 14-го року, і мені важко це сказати, починати. Воно вже працює тільки того, що зараз є фінансування конкретно в цьому проєкті. Ну, з чого зазвичай починається? Дається оголошення і, скажімо так, такою почтою, циганською почтою до нас доходять люди, бо сама людина дуже рідко усвідомлює, що їй потрібна ця допомога. Зазвичай людину хтось приводить, або соціальні працівники, або родичі, або ще хтось узнають, що є такі організації, де надається допомога, і люди йдуть. Люди йдуть, звісно, з долею такою опаскою, такою, знаєте, вони обережно йдуть, вони кажуть, що та не треба чіпати, бо воно тільки-тільки загоюється. Ну, це воно не загоюється. Люди іноді просто заморажують своє горе, не дають йому проживання. А людям треба пояснювати, що коли ми перший раз збирали, я пам'ятаю, 14-й рік, коли збили літак на 76-й, і ми цей досвід впроваджували, то люди теж йшли з певними такими, знаєте, опасіннями. Навіщо це? Навіщо це ворошити
хочеться, воно тільки-тільки загоюється. Але коли ми потім роз'їжджалися після таких наших зустрічей, люди кажуть, що Боже, ми тут проплакали 2 дні, але ці сльози нарешті стали такі, як очистили нашу душу. Вони такі стали полегшуваними, бо ми плакали в колі таких же однодумців. Бо людина, яка поруч з тобою, вона плаче про те ж саме. Бо плакати на самоті, ці сльози не полегшують. А коли ти плачеш комусь, і цей хтось переживає те ж саме, то як казав тільки що раніше, що це горе, воно розділяється навпіл, і його стає менше. Тобто будемо збирати людей, будемо об'ясняти їм, що це не страшно. І навіть якщо ви плачете в присутності фахівця, і ці сльози будуть зціляючими. Ну, але не стоїть на самоті, самоціль тільки, щоб плакати. Ні. Ціль стоїть, щоб шукати нові сенси. Людина, яку ти втратив, зазвичай була сенсом життя для тієї людини, яка втратила. І це не є погано. Погано в тому, що іноді це був єдиний сенс. Коли дитина є твоїм єдиним сенсом, то це дуже важко. І от тут якраз допомога психологів, щоб шукати інші сенси. Втратила ти сина, ну, будемо говорити про сина, так часто буває, але треба шукати інші сенси. До мене недавно, так давно звернулася жіночка з маленького села на Харківщині телефоном, її волонтери сказали, що звернись. І вона була на грані суїциду, бо вона втратила єдиного сина. І понадобилось декілька консультацій. Ми шукали нові сенси і знайшли такий сенс, що їй тепер є раді чого жити, бо син започаткував одну таку справу, дуже важливу при житті, і він її не закінчив. І я сказав, що якщо не ти, то хто закінчить справу ту, що започаткував твій син? І вона сказала, дійсно, а я вже хотіла накласти на себе руки, бо не мала сенсу, раді чого жити далі. І так, для цього ми потрібні психологи. І таких історій, на жаль, багато. Дуже багато. І добре, коли ми знаходимо дійсно допомогу, як допомогти цій людині знайти вихід з ситуації. Пані Юлі, як бажаючі можуть долучитись, де реєструватись, де подавати анкету? Ми будемо запускати реєстраційні анкети на наших ресурсах. Це буде сайт. Це буде сторінка на Фейсбуці, це буде як реклама, тобто розповсюджена повсюду. Це буде в наших чатах, групах, тобто психологи попрацюють по своїх комунікаціях. Але основне, я думаю, що для людей буде простіше зайти на наш сайт. На нашому сайті, прямо на основній головній сторінці, буде вивішена реєстраційна форма на цей проєкт, тому, будь ласка, долучайтеся. Там нічого страшного, 5 хвилин вашої уваги і все, і будемо працювати. Цілодобово, кожен день можна. Цілодобово, так? Кожен день ми будемо відпрацьовувати заявки по фахівцям, просто вони будуть бачити заповнену Google-таблицю і будуть собі відбирати вже. До якого терміну активні будуть заявки прийматись? Про терміни, я думаю, що ми будемо до кінця жовтня, і по початку листопада точно набирати людей. Подивимося, як активно вони почнуть реєструватися, тому що у психологів, в принципі, є вже люди, з якими вони можуть вже працювати на старті. Да? Ми маємо розуміти, що люди, які заходять в терапію, не всі її до кінця будуть проходити. Тому ми реєстраційну форму не будемо закривати, я думаю, місяць так точно, тому що нам потрібен пул людей, щоб ми бачили, що да, людям необхідна ця допомога. І якщо навіть не в цьому проєкті, ми можемо просто їх взяти на консультування. Тому, будь ласка, долучайтесь. От за це і хотіла спитати, якщо буде понад 1500, чи можливо продовження цього проєкту або співпраці з психологами? Звичайно. Тобто є рамки проєкту, визначена кількість людей, а є інша робота наша, яка постійна з психологами, тому, будь ласка, да. Так, дякую. Пане Олеже, ви правильно зазначили неодноразово, що самостійно бояться звертатись, опасаються. Зверніться, будь ласка, до тих, хто не наважується. Ну, я звертаюсь до вас. Не бійтеся. На жаль, ми живемо в Україні, якій нам досталася пострадянська така модель психологічної допомоги, яка таким фоном іде з радянської психіатрії такої, знаєте, коли люди психологію пов'язували з психіатрією. Психіатрія в Радянському Союзі, ми всі знаємо, була така карательна, знаєте. І тобто є такий фон, який це у людей є певний такий, ну, скажімо так,
певні опасіння, ну, острахи, острахи, да, острахи, що звертатися. Але ми популяризуємо, з 2014 року популяризуємо, що до психологів потрібно звертатися, бо люди, які все ж таки проходять психологічну допомогу, відрізняються від тих, хто не звертається за допомогою. Це видно, видно, протягом часу ми бачимо, ті, хто пройшли такі психологічні заходи, вони більш соціалізовані, вони гуртуються і стануться більш активними в житті, вони долучаються до волонтерського руху, вони створюють громадські організації, вони, бо це, коли ти переживаєш горе і знаходиш інші сенси життя, це становиться легше, а психолог цьому це допомагає. Да, людина може і сама, може хтось справиться і сам без психологічної допомоги, але це все ж таки це важче, і це відбувається довше, за довший час. Все ж таки з психологами я раджу, звертайтесь до психологів, не бійтесь. Ніхто насильно нічого тут доганяти вас і причиняти вам добро не буде, але все ж таки я заохочую вас, звертайтесь за допомогою, і ви побачите, життя буде змінюватись, все ж таки воно змінюється. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про психологічний супровід родин загиблих героїв війни. В гостях нашої студії були директорка благодійної організації благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова, лікар-психотерапевт Олег Чабаненко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».